Хто сказав, що красива білизна не може бути зручною? Представляємо вам вишуканий топ-ажур бра з розкішною мереженою вставкою, в якому кожна деталь доповнює ваш ніжний і чуттєвий образ. М'який і такий зручний. Ажур бра не має ні швів, ні застібок, ні гачків. Широкі бретельки не сповзають, не тиснуть і не натирають плечі. Одягайте ажур бра, і він м'яко приховає проблемні зони, вирівняє недоліки, зробить силует підтягнутим, а груди високими. Ажур бра вдало поєднується з будь-яким одягом. Він ідеальний для будь-якого стилю. Його зручно носити вдома і навіть спати в ньому, адже це безшовна білизна. Прекрасно тягнеться і забезпечує природну циркуляцію крові. Красива жіноча білизна – не розкіш, а ваша секретна зброя. Станьте привабливою і бажаною. Відтепер якісно, комфортно, спокусливу білизну собі може дозволити кожна жінка. Топ Ажур бра. Телефонуйте!